Піар на смерті чи прорив у розслідуванні? Чи прискорить пошук замовників убивства Катерини Гандзюк депутатська слідча комісія? Тарифна плутанина. Чому розцінки на послуги ЖКГ настільки різняться у регіонах? Смертельний дефіцит. Хто залишив пацієнтів із невиліковними хворобами без життєво необхідних ліків? Доленосне виявлення. Як перезавантажиться політика у США після проміжних виборів? Увага на Париж! Про що можуть домовитись світові лідери на зустрічі у Франції і чого чекати від перемовин Україні? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Давайте разом проаналізуємо найголовніші подробиці тижня, що минає. Тарифи та акцизи, податки та борги. Наприкінці тижня Верховної Ради посилився фінансовий апетит. І це не дивно, бо дедалі ближче затвердження держбюджету на наступний рік. Депутатам вистачило часу та волі навіть на євробляхерів. Для них ухвалили нові правила. А що ще змогли вирішити та чому знову побоялися виносити на голосування найболючішу тему – тарифну, знає Катерина Лисенко. Реальної перерви вимагають дві фракції – Радикальної партії і Батьківщина. І так по колу, починаючи з середи, нардепи тільки й те робили, що ходили радилися, а ще влаштовували шоу за трибуною, згадавши про санкційний список Росії. Відповідь ми хочемо дати в старовинному українському стилі, який нам ще показали наші пращури-запоріжці. Не будеш сучити сину, синів українських під собою мати. Того війська ми не боїмося. Землею і водою будемо битися з тобою. Піар, піар, піар і піар. То я мушу сказати, що якраз час після таких флешмобів викликати 103 психіатричну бригаду. Ну а коли починалася перерва, то всі розмови були лише про одне – тарифи. Перше – віддати газ українського видобутку українцям. Друге – скасувати підвищення ціни на газ на 23,5%. І третє – ввести взагалі мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ці рішення закладені в проєкті постанови. 6 лідерів фракцій підписали. І хоча більшість фракцій та груп були за тарифну постанову, дві фракції коаліції робили вигляд, ніби взагалі такої теми не існує. Фракція опозиції у відповідь відмовились голосувати. Ми не даємо голосів, ми вимагаємо негайно розглянути в комітеті проєкт постанови про заборону підвищення ціни на газ. Не можуть тарифи бути нульовими. Це чистий популізм, це чисте маніпулювання, загравання перед виборцями, перед період, коли країна вступає в виборчий процес. Утім, на порядок денний тиснула вулиця. Там два дні поспіль стояли євробляхери. Хотіли пільгових умов для розмитнення авто. Проте і тут політика. Окремі політичні сили використовують їх для здобуття дешевих політичних дивідендів. Чому? Тому що сьогодні проводити акцію у середу, коли ми знаємо, що голосів в парламенті за жоден законопроект не буде, це було цілком безвідповідально з їх сторони. Треба говорити і про інше. Україна не може і не повинна стати, знаєте, таким відстійником для автомобілів, старих автомобілів, які не відповідають екологічним нормам і не відповідають всяким іншим безпековим нормам, які встановлені в Європейському Союзі. За законопроект, який змінює правила розмитнення авто, як і планували, взялися у четвер. Утім, головною темою було не поступки євробляхерам, а зміна норм для всіх, хто хоче придбати машину. Всі норми, які вводяться, це для всіх громадян, для всіх резидентів України. І тому, коли говорять активісти, відмініть акцизний податок, то це означає, що ми відмінимо акцизний податок для всіх. І для нових автомобілів, і для тих, хто сплачує зараз податки. У законі змінюється лише одна норма – акцизний податок. Він стане меншим. Візьмемо для прикладу дуже простий автомобіль, наприклад, 2003 року з обсягом двигуна 1,6 бензин. Базова ставка на бензинові двигуни становить 50 євро. Ми множимо їх на 1,6 обсяг двигуна і множимо, наприклад, машина 2003 року на 15 повних років машини. У нас виходить приблизно десь 1200 євро – це акцизний податок. То, скажімо, двохлітровий автомобіль п'ятирічної давнини, да, от, віку п'ятирічного віку, якщо раніше за нього треба було заплатити тільки акцизу 3300 євро, то зараз 500. От різниця. І мені здається, що це вирішило проблему для всіх українців, не тільки для тих, які вже мають ці євробляхи.
250 – за. Закон прийнятий. І на цьому результативні голосування закінчилося, бо знову повернулися до тарифів. Ми вкрай незадоволені тим, що не було не розглянуте питання зменшення тарифів на газ. Є відповідна постанова, проект постанови Верховної Ради. Ми також є співавторами цієї постанови, але вона не була розглянута. Ми будемо добиватись того, щоб рішення було прийнято. І ми були перші, хто поставив питання, що потрібна буде справедлива ціна на газ, а не ті вимоги Міжнародного валютного фонду, які підписав попередній уряд, а цей уряд сумлінно в лапках виконує. Ми пропонуємо постановою весь газ вітчизняного видобутку спрямовувати на потреби житлово-комунального господарства для того, щоб знизити його вартість удвічі і таким чином знизити вартість тарифів. Вода камінь точі, ми будемо цього добиватися, щоб рішення було прийнято. Крім того, ми кличемо до парламенту голову Нафтогазу, голову НКРЕКП, прем'єр-міністра. Прем'єр сьогодні в Раді був, але не із звітом. Під куполом відбулась традиційна година запитань до уряду, яка великою мірою звелася до обговорення бюджетних питань. Це збалансований бюджет, який забезпечить 2019 році стабільність і економічне зростання. Тому я би дуже просив, щоб кожен це сприймав як особисту відповідальність. У разі неухвалення цього закону, я можу сказати єдине, що єдина відповідь на це може бути криза тотальна, знецінення доходів українців. Тому і хочу всіх попросити, будь ласка, давайте об'єднаємося, не допустимо криз, не допустимо банкрутств дефолтів, а приймемо рішення і в 19-му році забезпечуємо людям стабільність, абсолютно помірну інфляцію. Урядовий план з голосування за бюджет передбачає результат уже наступного пленарного тижня. Хоча, якщо тема тарифів знову буде серед найпомітніших, швидкого голосування очікувати не варто. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Президент України не підтримав заяву генерального прокурора про відставку. Згідно з повідомленнями у ЗМІ, причина – Юрій Луценко отримав від Верховної Ради, я цитую, «вотум довіри». Його відставку готові були підтримати лише кілька десятків депутатів. Політичне рішення, до якого готувалися давно і от тільки сьогодні оформили. Опозиційні сили заявили про об'єднання. Взагалі, серед українських політиків тема об'єднання доволі популярна. Хоча розмов точиться багато, але вкрай рідко вони доходять до конкретних рішень. Для чого об'єдналися опозиціонери? Давайте подивимось. Зсунуті столи з десятком мікрофонів. На банері вже спільний логотип. Опозиційна платформа «За життя» і два комплекти з документами. На кожному ставлять підпис. Це політичне рішення, до якого готувались давно. Об'єднання опозиційних сил перед виборами. Після підписання угоди першим бере слово Юрій Бойко. Сьогодні дуже погана новина для діючого влади. Тому що сьогоднішня влада, намагання утриматись, зробила так, що в нас всі в країні стали ворогами. Посварилась з усіма внутрі країни, посварилась з усіма сусідами і робить все для того, щоб зупинити рух країни вперед. Але ми сьогодні запрошуємо всіх опозиційні сили до нашого об'єднання для того, щоб відновити в країні мир, стабільність, порядок, припинити війну. Про те, що нова коаліція – це перший майданчик для подальшого об'єднання опозиційних сил, говорить і Вадим Рабінович. Є три пункти, по яким ми приглашаємо всіх. Перше – це встановлення міра, безусловного міра в країні. Друге – це прекращення економічного геноциду українського народу. І третє – створення незалежної нейтральної країни Швейцарії і Восточної Європи. От по цим трьом пунктам на цю платформу ми приглашаємо всіх. Я уверен, що ви бачите ще десятки партій, десятки движень, входящих в цю платформу. Під час нинішньої предвиборчої кампанії це перше значне політичне об'єднання. Інтрига, чи буде єдиний кандидат від Південного Сходу. Сьогодні знайшла своє вирішення. Буде. А от хто саме, обіцяють сказати до кінця листопада. Соціологи стверджують, саме такий єдиний кандидат має всі шанси потрапити до другого туру. Нардеп Сергій Лещенко потрапив у ДТП. Це сталося на узбіччі дороги. Лещенко зупинив авто в дозволеному місці, стояв на аварійці, та в його машину врізалась вантажівка. Автомобіль депутата відновленню не підлягає. Сам він, на щастя, не постраждав. Водій вантажівки також цілий. На жаль, пасажирка потрапила в лікарню з підозрою на струс мозку.
Служба безпеки України тепер відповідає за розслідування вбивства Катерини Гандзюк. Сьогодні голова служби Василь Грицак повідомив, що його підлеглі отримали від Нацполіції кримінальне провадження щодо організатора та виконавців злочину. Ці матеріали об'єднані зі справою, яку вела СБУ щодо замовника вбивства. А от функцію нагляду за розслідуванням взяли на себе депутати. Нагадаю, Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію щодо нападів на Гандзюк та інших громадських активістів. Чи все це допоможе встановити правду? Розбиралася Інна Томіна. Ця трагічна історія почалася ось тут, зранку, 31 липня, у звичайному херсонському дворі. Молодий хлопець підбіг до жінки, яка вийшла з під'їзду, і облив сірчаною кислотою. І саме тоді вся країна дізналася про постраждалу радницю тамтешнього мера і активістку Катерину Гандзюк. І це вже був 50-й напад на активістів за рік. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Це відео Катя записала у лікарні після численних операцій. Вона була незадоволена тим, як триває розслідування у її справі. Спочатку напад на Гандзюк кваліфікували як хуліганку. Потім лише під тиском активістів кваліфікацію змінювали ще тричі. Спочатку на заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, потім на замах на вбивство з особливою жорстокістю і ось зараз, уже після її смерті, на замовне вбивство. Затримано організатора цього злочину, його двох посібників та безпосереднього виконавця. Всі, на жаль, учасники АТО. Зараз у справі 5 підозрюваних. Встановлено вже і хто купував кислоту, і хто обливав, і хто організовував напад. Навіть сума відома. Нам було це запропоновано за грошову винагороду. Яка сума? Сума 4 тисячі доларів. Та досі не сказано найголовніше, хто замовник злочину. Як, власне, і те, за що так жорстоко розправилися з Катею Гандзюк. Цією справою займалися дві структури – Нацполіція та СБУ. Зараз це прерогатива Служби безпеки. Загалом справа Катерини Гандзюк не надто цікавила політиків. Про Гандзюк згадували рідко, коли змушували згадувати. Приміром, після нападу на Олега Михайлика в Одесі активісти збирають мітинг. А це вже інший мітинг 4 листопада, у день, коли Каті Гандзюк не стало. Її організм просто не витримав. Увечері того ж дня активісти знову виходять на вулиці, аби не дати владі забути, і вимагають правди. Далі трагедію Катерини Гандзюк перетворюють на головну політичну новину і спосіб самопіару. Сюди, під купол, приходять звітувати силовики, лунають емоційні заяви нардепів і, зрештою, в парламенті створюють тимчасову слідчу комісію, яка має зайнятися нерозкритими злочинами проти активістів. На жаль, кількість нападів на активістів така велика, що ми не можемо охватити все. Охопити все не вдасться, тому будемо обирати тільки ті резонансні справи, які дійсно ми зможемо розглянути на роботі нашої комісії. І, звісно, найперша і найрезонансніша справа – убивство Каті Гандзюк. Перше засідання комісії було в четвер. Наступне вирішили провести в Херсоні. І це, власне, єдине поки що ухвалене рішення ТСК. Загалом вона має працювати до лютого, контролюватиме хід слідства. Тимчасова слідча комісія за законом має право витребовувати документи, має право викликати будь-кого з посадових осіб. Ми це будемо робити. Ми будемо викликати в тому числі тих, хто відповідає за слідство і по Катерині Гандзюк справі і по іншим справам активістів. Утім, усі деталі слідства у справі Каті Гандзюк засекречені, тож доступу до них депутати не матимуть. Тимчасова слідча комісія є інструментом парламенту. Але не уявляю, що може робити ТСК при незакінченому слідстві. Зрозуміло, що в неї навіть не буде предмету роботи. Адже будь-яка інформація слідства складає таємницю слідства. І прокурор не дозволить, після вчорашнього витоку, дотримати доступ будь-якого члена ТСК до будь-якого документа слідства. Загалом за час незалежності таких парламентських ТСК було близько сотні, та ефективними стали одиниці. Зараз чинних слідчих комісій кілька, зокрема щодо конфлікту у Закарпатській області, використання бюджетних грошей при будівництві мосту у Запоріжжі та щодо фактів розкрадання в українській армії. Точно Пиловацька була комісія. Тут було близько 4-5 комісій точно були створені. Але повторюсь, вони законодавчо і процесуально імпотентні. Про це говорить Віктор Таран. Він активіст, політолог і близький друг Катерини Гандзюк. До речі, саме він одним із перших повідомив про її смерть. Віктор дуже сподівається, що замовники убивства Каті все-таки назвуть. Та навряд чи завдяки ТСК.
на жаль, тиснути на слідство в частині законодавчих норм комісія не дає можливості. На жаль, проводити альтернативне розслідування вона не має права. Погоджуюсь на 100%. Нема спеціального закону, повноваження майже відсутні, і все спілкування буде на такій, знаєте, добровольчій основі. Хоча спеціальний закон про роботу тимчасово слідчих комісій обіцяють ухвалити вже давно, документ про розширення повноважень лежить у парламенті з 2015 року. У нас був закон спеціальний про ТСК, але в 2009 році Конституційний суд його скасував. І скасував його на формальній підставі. До тих пір, на жаль, у нашому скликанні це питання декілька разів піднімалося, на жаль, не було вирішено. Не класично в Україні це працює. Завжди боялася влада, будь-яка влада, тимчасових слідчих комісій, тому закону і немає насправді. І тому немає чітко визначених повноважень. Та якби закон ухвалили, то депутати цієї ТСК отримали б не лише функції дуже відносного контролю, а й мали б дозвіл на кадрові рішення щодо саботажників, допуск до таємниці слідства, а ще у комісії був би свій так званий джокер. Комісії передбачалося призначення, наприклад, такого інструмента, як спецпрокурор, так, по аналогу, як в Америці Мюллер. Це би спецпрокурор, він був би підзвітний цій комісії, а не генеральному прокурору України. У Штатах парламентські комісії – дуже дієвий інструмент. І, до слова, саме сьогодні американці вийшли на великий мітинг на підтримку свого спецпрокурора Роберта Мюллера. Той з травня розслідує втручання Росії в американські вибори і вірогідну змову тоді ще кандидата Трампа з Кремлем. За цей час йому вдалося зібрати докази проти 35 осіб та установ. Він домігся 6 зізнань і посадив за грати 3 людей. Зараз хештег «Захистити Мюллера» найпопулярніший у Твіттері. Та у нас слідчі парламентські комісії – це інструмент політичного піару або медійний важіль, щоб не дати забути справу. Не дати забути і спустити на гальмах справу Гандзюк обіцяють і вони – активісти. Адже поки їхні акції та мітинги – це найдієвіший спосіб впливу. До речі, активісти запевняють – вони знають, хто замовив Катю Гандзюк. І поки чекають, коли ж нарешті винних назвуть офіційно. Інна Томіна, Вадим Свиридонов, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Так от, коли ж нарешті замовників назвуть офіційно? Та що можна порадити членам тимчасової слідчої комісії, щоб допомогти встановити правду? Це теми для розмови з Анною Малєр, юристом-кримінологом та одним із найкращих аналітиків в Україні. Анно, вітаю вас, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Анна, ви взагалі вірите, що вся правда про вбивство Катерини Гандзюк буде офіційно представлена, винні понесуть покарання? Я дуже хочу в цій ситуації помилятися, але я песиміст. Я думаю, що ім'я замовника добровільно правоохоронні органи не назвуть. А що потрібно зробити, щоб назвали тоді? А для цього потрібна постійна увага громадськості, для цього потрібно, щоб були ефіри, присвячені цій темі. І приклад ми з вами бачили, коли під тиском громадської думки була змінена первинна кваліфікація, адже літер сірчаної кислоти – це абсолютно очевидно для будь-кого, що це точно не хуліганство. Натомість не посоромилися кваліфікувати це як хуліганство спочатку. Тільки під тиском громадськості, так само, як під тиском громадськості, і відпустили першого ЦАПа відбували, який був затриманий. Взагалі громадськість у цій справі відіграла неабияку роль. Дивіться, от активісти вже на сьогодні кажуть, що їм відомо, хто передавав, кому передавав, які суми грошей, тобто хто був реально замовником. Може бути так, що правоохоронні органи просто відмахнуться від цієї інформації, від цього паралельного розслідування, яке, власне, вже проведено? А це, власне, залежить від того, наскільки сильний в них інстинкт самозбереження. Тому що на кону дуже серйозна суспільна напруга і на цих самих вагах ім'я замовника. Я думаю, що ключове, у чому прорахувався замовник, це те, що справа набуде справді такого загальнодержавного розголосу. І зараз питання, або система видає людину і напруга спадає, або вони знову будуть загравати із тим, що, можливо, вони сильніші. Але це ще величезне питання, хто сильніший, тому що суспільство зараз надто міцне. Ано, а наскільки ефективний інструмент, такий як парламентська слідча ця комісія, тимчасова слідча комісія? Чи допоможе це довести справу до фіналу? Я не плекаю жодних ілюзій. Натомість, я думаю, що в цій ситуації все добре робити, що допоможе спонукати правоохоронців все-таки сказати ім'я замовника, тому що я підозрюю, я не можу стверджувати, бо я не свідок, але підозрюю, що вони знають, хто це. І тимчасова слідча комісія
це буде додатковий аргумент і важіль впливу. І я сподіваюся, що ця комісія все-таки дасть відповідь. Чи були у змові з замовниками-організаторами, скажімо, місцеві правоохоронці? А ще б які поради ви дали членам тимчасової слідчої комісії? Ну, можливо, на якісь факти їм потрібно звернути особливу увагу. На якихось чиновників потрібно звернути особливу увагу? І взагалі, от що їм робити, щоб ця комісія, ну, просто не стала фікцією черговою? А я їм рекомендую звернути увагу на ті інтерв'ю, які встигла дати Катерина, поки вона була жива і знаходилась в лікарні. А поліція, наскільки вчора в ефірі я з'ясувала в прямому, не спілкувалась з нею, поки вона була в лікарні. Натомість це встигли зробити журналісти. І сама Катерина погодила ті тексти, які зараз є вже в інтернеті, де фактично оприлюднені три версії і навіть є прізвище. Анно, дивіться, якщо говорити про інші напади, а їх за останній час було вже близько 50, так? Але не в кожній справі подібні були такі друзі і такі небайдужі активісти, як у випадку з Катериною Гандзюк. Що робити в інших випадках? Що робити в майбутньому? От які системні рішення потрібні цій країні, аби такі випадки не повторювалися? Я би зараз порадила владі, що в цій ситуації не активісти повинні боятися, а влада повинна боятися, що вже от за цей рік 55 нападів, тому що це свідчить не про небезпеку активістам, це свідчить про слабку, в принципі, вертикаль влади. І не лише недопрацювання поліції, а загалом, що люди, які це вчиняють, вони владу ні у що не ставлять. І це дійсно дуже серйозний симптом, дуже небезпечно. Дякую вам, Анна, за цю розмову. Анна Малєр, юрист-кримінолог, була гостем «Подробиць тижня». Ще раз дякую. Продовжимо. Місцева влада і компанії «Теплоенерго» обговорюють нові тарифи. Суми шалені, до того ще й відрізняються, залежно від регіону. Є ті, кому пощастило, і збільшення в платіжках буде незначним. А є й такі, кому вже обіцяють подорожчання на 70 і більше відсотків. Продовжить тему Євгенія Коваленко. Заплатити за комуналку, щоб ще й на їжу вистачило. На українців чекає випробування – тарифний тест на виживання. Тариф на тепло в середньому має збільшитися 16-18%. Та це дуже приблизні й оптимістичні відсотки, бо в кожному регіоні своя тарифна арифметика. Якщо Київ було 32 гривні на метр квадратний, відповідно 38 гривень на метр квадратний збільшення тарифу. Але це по Києву. І тут у людей одна заробітна платня, одні доходи. Якщо взяти інші міста, де було вже 50, і вони ще будуть збільшувати. Нові тарифи вже почали оприлюднювати і найближчим часом мають затвердити. Відтак, платити в деяких регіонах українцям доведеться майже вдвічі більше, ніж минулої зими. Ось карта зростання розцінок, яку опублікувала голова Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики. Цифри вражають. Подекуди тарифи підвищили на понад 70%. Тож яких цифр чекати людям? У пошуках відповідей вирушаємо в комунальне турне Україною. Перший пункт призначення – Фастів, 70 кілометрів від Києва. Більшість жителів тут, як і в десятках інших містечок, уже давно на індивідуалці заради економії, бо ціни на опалення космічні. Це більше як 3700 за однокімнатну квартиру буде виходити по цьому новому тарифу. Це дуже багато. Як для Фастова, в нас у Фастові зараз всі люди змушені виїжджати десь або в Польщу, або десь на Київ їхати на роботу. А все тому, що в таких містечках тарифи встановлює місцева влада, а держава майже не контролює цей процес. Влада на сьогодні вона має ручні виконкоми, які рішенням яких затверджуються нові тарифи, фактично без обґрунтування, без донесення до населення змісту цих розрахунків. Олександра Бенедиктівна живе у трикімнатній квартирі в центрі Фастова. Платимо ми почти всю мою пенсію і ще більше, якщо от з теплом. Дуже дорого. Це буде, мабуть, 1005 мінімум. Жінка вдова. Їй допомагають діти і родичі з-за кордону. Інакше точно не потягнула б комуналку. Я могла одну сиру морковку з'їсти за сутки з хлібом. І там чаєм, кофем запити. І все, я більше нічого не їла, була, правда, худія. Зараз поправилась. Пані Олександра шкодує, що не може регулювати температуру самостійно. Та на індивідуальне опалення грошей немає. Зараз воно 30 тисяч, щоб встановити.
та гроші за індивідуалку все-таки знайти варто, говорить мер. Бо централізоване опалення невигідне. Із 10 тисяч квартир у Фастові ним користується лише близько 100. Система, яка розрахована на 200 квартир, зараз працює на 1-2 квартири. Тобто це діяльність є збитковою. А за всі збитки системи, як відомо, платять люди, в будинках яких централізоване опалення. Я живу в Хрущовці, трьохкомнатна квартира. От на третьому этаже. На всем стояке на нашем одна только моя квартира государственное отопление. Все остальные автономки себе сделали. А це вже Івано-Франківськ. Тут теж автономне опалення – тренд. Хто його не має, платить по повній. За минулий опалювальний сезон у пані Галини кількатисячний борг, який не могла погасити все літо. Я могла зі своєї пенсії виплатити тільки по 800 гривень. В квартирі прописана ще й донька, і онучка-студентка, тому субсидія жінці не світить. У мене пенсія 1800, і у мене на руки залишається 300 гривень. Я їм цілу неділю кашу гречневу, потім вона мені вже надоїдає. Самі розумієте. Я тоді перехожу на хліб. А от що залишатиметься після нового року, пенсіонерка й уявити боїться. Місцева теплопостачальна компанія вже оголосила про підвищення тарифів майже на 30%. І це, схоже, не межа. Бо щоб покрити всі збитки підприємства, підвищити розцінки треба щонайменше на 150%. Ми так само живемо в цій країні, ми розуміємо, що люди не спроможні сплачувати. Поки що ми змушені йти тільки на мінімальне те, щоб люди змогли заплатити ці кошти. Та навіть це мінімальне пані Галина заплатити не зможе. Ой, я все одно буду платити, щоб у мене залишилось 300 гривень. Ну як це так? Буде далі долг копитися, копитися і копитися. Навіть якщо собі не оставлю нічого, я не зможу заплатити. Їдемо далі. Південь України, Миколаїв. Тут люди взагалі не розуміють, за що платять. По факту, 2 дні назад дали отоплення. Батареї єлі теплі, в квартирі холодно. За що платять такі суми? На дворі 15 градусів, у квартирі приблизно стільки ж. Разом із температурною калькуляцією Ганна рахує й тарифно-бюджетну. Жінка живе з донькою. Оплата комуналки завжди була левовою часткою їхніх витрат. Раніше за однокомнатну квартиру в панельному домі на 7-му етажі я жила. Я платила от в самий холодний місяць 1250-1300 за одну кімнату. Це половина моєї зарплати. У Миколаєві працюють дві найбільші теплопостачальні організації. За попередніми підрахунками однієї – Миколаївоблтеплоенерго. Цього сезону опалення в квартирах коштуватиме на 23% більше. А от у Миколаївській ТЕЦ нові тарифи ще не розрахували. Але в тому, що вони будуть більшими, сумнівів нема. І в наші тарифи, які зараз мали б збільшуватися на 16% без врахування газу, вони мають ввестися в дію з 1-го, ну тобто у січні 2019 року. А тепер буде ще складова додаткова газу. На який саме відсоток після того збільшиться, я не можу зараз відповісти. Тож Ганна розуміє, доведеться або допомоги в батьків просити, або в борги залазити. А міські чиновники вже рахують, наскільки рівень проплати знизиться. Ну, возможно, там процентов на 20, наверное, упадут. Это худші варіанти так рахувати. Ну, будемо сподіватися все-таки на сознання наших людей. Та свідомість наших людей – категорія дуже відносна. Бо якщо в деяких регіонах тарифи збільшаться на 70%, українцям просто буде нічим платити. Адже людські свідомість і сумління у грошові знаки не конвертуються. Євгенія Коваленко, Жанна Дучак, Марина Михайловська, Оксана Малашенкова та Олег Невідомський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ну, давайте саме з цієї тарифної теми почнемо розмову з нашим гостем Володимиром Гройсманом, прем'єр-міністром України. Пане прем'єре, вітаю вас, дякую, що добрий вечір. Прийшли. Місцеві теплоенерго почали обговорення збільшення тарифів і в багатьох регіонах заговорили, що подорожчання може бути більшим, ніж здавалося кілька тижнів тому. Чи буде уряд контролювати от місцеву владу і місцеві теплоенерго для того, щоб ну якось цей процес щоб ну не набув такої критичної якоїсь такої? Ви праві в тому, маси. Що цей процес треба контролювати, тому що коли була вимога Україні підвищити на 60% газ, я рік і 3 місяці боровся, по-перше, взагалі, щоб зняти це питання про зміну ціни. А все, що вдалося нам домогтись, це компроміс у 23%, там трошки більше, ніж 23%. Але те, що я чую сьогодні, що тарифи на тепло і гарячу воду можуть по країні позростати на 70%, у мене питання, з якого дива це має відбутись. І відповідно, щоб люди зрозуміли, що питання ціни газу, воно є важливим для формування тарифу. Але ми порахували, що якщо газ піднімається на 23%, то тарифи на тепло мають підвищитись не більше, ніж на 16%.
Але коли мова йде про те, що говорять 70 і так далі, це нонсенс. Я вважаю, що це є абсолютно... Про що це тоді говорить? Про свавілля місцевої влади та теплої енергії? Я вважаю, що дехто під шумок хоче на цьому питанні зіграти в те, щоб значно кратно підвищити ціни на тепло і потім все повісити відповідальність на когось іншого. Але я наголошую на тому, що наше головне завдання – захистити людей, які не мають грошей. І я бачив цей сюжет, і от декілька людей, жінка на пенсії 1800 гривень, вона вже має отримати субсидію. І тут жодних немає в неї обмежень. Ми з 1 жовтня зняли всі обмеження, які були запроваджені з однією метою. Ми почали виявляти тих, хто мають нормальні статки, нормальні кошти, але претендують на субсидії. Навіть в Києві є елітне житло, яке надавалося субсидіями. І коли ми зрозуміли, що ці кошти забирають у тих, хто більше цього потребує, от ми почали відновлювати соціальну справедливість. І зараз в будь-якому місті, в Херсоні, в Миколаєві, в Києві є спеціальні комісії. Є у людей такі ситуації, де вона не може, наприклад, не підпадає під ті критерії, які затверджені. Так от для цього є спеціальна комісія, яка має розглянути у людини життєву ситуацію. І я наголошую, що вони мають ці комісії стояти на стороні тих, хто звернувся. Максимально всіх забезпечити покриттям програми субсидій – це єдиний варіант. Захистити. І от над цим ми сьогодні працюємо, але щоб зараз... це не було боляче для українського. Давайте роз'яснимо тим людям, які зараз налякані повідомленнями у ЗМІ, а їх багато, що у листопаді люди будуть отримувати платіжки без урахування субсидій. Зразу можу сказати, що ви так сплачуєте, якщо субсидія вам не призначена, то ви сплачуєте так на тому ж рівні, як це ви сплачували, наприклад, в жовтні місяці, в вересні місяці. І тоді взагалі не буде проблем. Далі субсидія буде призначена на весь опалювальний період. Я за цим дуже жорстко слідкую, я хочу захистити кожну людину, тому що ми розуміємо, що ті зобов'язання по цінам на газ, вони були взяті не мною. Але приходить етап, коли ти маєш вибір. Або сценарій набагато гірший, там банкрутство країни, не дай Бог, в таких важких ситуаціях. Або треба приймати якісь компромісне рішення і захистити людей. Я прийняв рішення стабільності і захистити людей для того, щоб це не позначилось так категорично тягарем на родинах українців. Я наголошую на тому, що програма субсидій захистить всіх тих, хто реально цього потребує. Це завдання, яке я поставив. Зрозуміло. Частина Верховної Ради тим часом пропонує проголосувати за мораторій проти на підвищення тарифів. Як ви прокоментуєте такі подібні політичні пропозиції? Я хочу, щоб всі українці знали. Я був останній, хто би взагалі хотів взагалі змінювати ціну на газ. Взагалі. Ви ж розумієте, що мені з ніякої точки зору це було не потрібно. Але коли є зобов'язання у України погасити тільки в наступному році 417 мільярдів гривень, уявіть собі цифру, і грошей, які були взяті не мною, і не після Революції Гідності, а були взяті 8, 9, 10, 11, 12, 13 роки. Що робити? Якщо ця умова була взята, що в 8-му році перший раз було підписано, що ціна буде підвищуватись. Потім це не виконували, я згоден. Але скільки можна не виконувати, і час закінчився, зараз вже немає запасу місці, щоб можна було якимось чином це уникнути. Тому приймати будь-які рішення, ми ж діємо в рамках закону. І саме головне, ми ж не підвищили ціну, ми її обмежуємо. Тому що якби ми не прийняли це рішення, то ціна би зросла на 60%. На 60%. Звісно, не менше 60%. А ми обмежуємо ріст. І тому ми його обмежили тільки 23,5%. І це є принципово важливим. Відміна будь-якого рішення, от такого рішення, вона одразу поверне країну в дефолт і в банкрутство. Що це означає? Знецінення доходів для людей, гіперінфляція. Ну, всі пам'ятають, що таке були 90-ті роки. Я цього не допущу. Я розумію, що це важке рішення, і для мене, повірте, воно було дуже важким. Але воно для того, щоб зберегти стабільність. І я взагалі вважаю, що після прийняття бюджету парламентом в 2019 році ми маємо, не дивлячись навіть на виборчі кампанії, ми пройдемо абсолютно спокійно і стійко цей рік. Я вважаю, що людям вистачить криз. Ми маємо знаходити компенсатор. Зрозуміло, ми будемо на це сподіватися. Ви говорите про бюджет, про прийняття бюджету. У депутатів до другого читання вже з'явилося чимало пропозицій. Зокрема, розширення програми субсидій, введення податку на виведений капітал замість на податку на прибуток. Деякі фракції вимагають збільшити пенсії, зарплати. От як ви думаєте, пропозицій дуже багато. Що з цього реально зробити? Дивіться, саме реальне, що можна зробити, це підтримати і прийняти той бюджет, який був направлений урядом, який був опрацьований з депутатами. Ну, уявіть собі, ми подали бюджет, там, мільярд, трильйон, 200 мільярдів, 1,2 трильйона. А додаткових пропозицій надали на 2 трильйона, 200 мільярдів.
Тобто ще там 2,2, ну, трошки більше, ніж два бюджети країни. Це неможливо. Але я хочу підкреслити, що зараз дуже відповідальний період. Я сьогодні сказав про це в парламенті. Для кожного депутата Верховної Ради України неважливо, влада, опозиція, я маю коаліція, опозиція або депутат, який не має фракційності. В чому питання? От що буде з 1 січня 2019 року в країні? Перше, мінімальна заробітна плата зросте з 3700 до 470, тобто майже на 500 гривень. Це факт. Перше. Друга позиція. Зросте заробітна плата для українських військових. Мінімальна зарплата була 7 тисяч, ми зараз закладаємо 10 тисяч гривень. Для того, щоб це мінімально буде 10 тисяч гривень. Там є працівники служби порятунку і так далі. Тобто цей крок ми робимо. Всі заробітні плати загальні зростуть там, до вчителів, лікарів десь плюс 10%, але у лікарів ще зростуть більше в наступному році, тому що ми змінюємо систему фінансування. І це є теж принципово важливим. Далі дуже важливий етап. Ми 1 січня, я це обіцяв і виконую перед військовими пенсіонерами, 1 січня ми маємо перерахувати їм пенсії, ще раз підвищити пенсії військовим пенсіонерам. 1 березня, я теж це обіцяв, і ми це подавали в законі, який підтримав парламент. Вперше буде зроблений перерахунок майже 12 мільйонів пенсіонерів. Автоматичний перерахунок пенсій. Це вперше в історії країни. Угу. Я забрав цю регуляцію з рук політиків і передав в руки закону, і для того, щоб це робилось відповідально і системно. Але мені для цього потрібно що? Мені потрібен прийняти бюджет. Якщо бюджет не буде прийнято, я не можу цього зробити. Але там є суттєві кроки на підвищення. Більше того, масштабніше будівництво доріг, нова українська школа, садочки, децентралізація. Децентралізація отримує в наступному році від цього бюджету плюс 40 мільярдів гривень. Це нові садочки, школи і так далі. Ми це все збалансували. Ми це все бачимо, як це виконати. І це забезпечить стабільність. Тому зараз момент відповідальності кожного народного депутата. Коли приймемо бюджет, я абсолютно оптимістично дивлюсь 2019 рік, навіть не дивлячись на те, що перед нами є велике боргове навантаження, я розумію, як з ним впоратись. Зрозуміло. Так, міняю тему, давайте обговоримо місцеві вибори. Тому що з'являються дуже дивні якісь новини з регіонів з цього приводу. Наприклад, судові рішення, які зупиняють вибори до місцевих територіальних громад. Рішення ЦВК, які скасовують взагалі вибори в деяких регіонах. От що відбувається, ви можете пояснити? Хтось хоче зупинити цей процес? Я починаю з цим розбиратись, і для мене це дуже дивні події, оскільки я щиро прийшов працювати в центральну владу в 2014 році на запрошення Арсенія Яценюка, прем'єр-міністра, віце-прем'єром з питань регіональної політики і місцевого самоврядування. Я прийшов як ідеолог тієї реформи, яку всі зараз називають децентралізацією. Я спирався на свій власний досвід, я зібрав класну потужну команду експертів, мери тоді, ще коли, які були в 2014 році. Ми напрацювали найпотужнішу реформу. Ми змогли її впровадити в життя. І я бачу сьогодні, що результат є. І люди, українці, можуть сказати, що результат є. Там, правда, де є нормальні мери, нормальні голови об'єднаних громад, а вони зараз всі нормальні, тому що вони лідери, вони йдуть в об'єднання, вони беруть ініціативу. Там починається зовсім інша історія життя. Там створюються робочі місця в цих громадах. Там нові дороги, нові школи, нові садочки, нові теплокомуненерго, утеплення і так далі. От люди говорять про тарифи. Та що ж, тільки тарифи формуються з ціни газу? Так є ж теплопостачання, я маю на увазі транспорт цього тепла, що гріють повітря, не ремонтують під'їзди, не ремонтують внутрішні будинкові мережі, не ставлять системи регулювання. Це питання місцевої влади. Не може прем'єр-міністр запускати в будинки тепло. Я сам був мером 8 років. Я завжди сам запускав тепло вчасно, щоб людям було комфортно. Так от я хочу сказати, що ця реформа є ключовою і важливою для того, щоб згуртувати Україну, щоб дати людям енергію, а не так, як це було до 2014 року, коли всі тримали кошти отут тільки в центрі, і копійки ти не зміг використати, поки тобі не погодять. І зараз я вважаю, що ця реформа, хтось її хоче зупинити. Один раз заблокували вибори через ЦВК, другий раз через суди. І це відбувається, я вважаю, що це просто підкилимні, брудні ігрища. Я наголошую на тому, що я нікому не дам, от скільки, знаєте, скільки у мене буде сили, я нікому не дам зупинити процес децентралізації. Я свято вірю в цю ідею. І все зробив для того, щоб вона стала успішною. І зараз у неї є мільйони прихильників. Сьогодні більше 7 мільйонів людей живуть в об'єднаних громадах. Ми зараз почали їм передавати у власність землю. Формуємо нові можливості. І якщо хтось хоче це зупинити,
Це неможливо. Я далі забезпечу лідерство. Ви вже сказали, да, що ви будете розбиратися з цим питанням. І все зробимо для того, щоб не забрати у людей право. Часу. Останнє питання, дуже коротко вас попрошу. Доволі давно існує дискусія про Міністерство ветеранів. Як ви можете це прокоментувати? Чи дійсно воно потрібно, чи на часі воно нам вже? Це ідея народжена в стінах українського парламенту. Я зустрічався з групою народних депутатів, які привертають увагу до проблем ветеранів взагалі, вважаю, що справедливо. Зараз у нас немає керівника Державної служби з питань ветеранів. І ми домовились про те, що ми зараз почнемо її реорганізовувати і будемо знаходити правильні кадрові рішення, щоб викликали довіру в першу чергу ветеранів. В чому питання? Питання в тому, що я думаю, що для ветеранів немає значення, чи це поки що буде державна служба, а потім міністерство. Саме головне, щоб проблеми ветеранів почали вирішуватись. І я це підтримую і думаю, що ми знайдемо правильне рішення, поки будуть ще консультації в українському парламенті, в українській коаліції парламенту щодо внесення кандидатури і утворення самого міністерства. Добре, дякую вам за цю розмову. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, відповідав на моє питання. Дякую. Ми продовжуємо подробиці тижня і ось які теми обговоримо далі. Смертельний дефіцит. Хто залишив пацієнтів із невиліковними хворобами без життєво необхідних ліків? Доленосне виявлення. Як перезавантажиться політика у США після проміжних виборів? Увага на Париж! Про що можуть домовитись світові лідери на зустрічі у Франції і чого чекати від перемовин Україні? Ну що ж, продовжуємо подробиці тижня. Із візитом в Україні перебуває єврокомісар з питань розширення та політики добросусідства Йоганнес Ган. Графік у нього насичений. Першу зустріч у Києві він провів ще вчора майже вночі з громадськими активістами та адвокатом Катерини Гандзюк. Єврокомісар закликав довести розслідування цієї справи до кінця та притягнути до відповідальності замовників. Ну а вже сьогодні почалися політичні зустрічі. Директор НАБУ, міністр зовнішніх справ, прем'єр та президент країни. Ми продовжуємо обговорення політичних підсумків тижня. Тепер з Юрієм Бойком, лідер опозиційного блоку, гість подробиць тижня. Юрій Анатолійович, я вас вітаю. Дякую, що прийшли. Давайте почнемо з теми об'єднання опозиційних сил. Перше питання, які мотиви такого об'єднання, про яке сьогодні заявили, та наскільки широким це об'єднання може стати у перспективі? Да, у нас сьогодні произошло дуже важливе событие. У нас дуже хороша новость для наших избирателей, для всіх людей, які хочуть миру і стабільності в країні. Что оппозиционные силы, оппозиционный блок и партия «За життя» объединились в одну политическую платформу. И она будет расширяться, потому что мы приглашаем всех участников политической жизни, которые разделяют наши убеждения, а самое главное, хотят добра в стране, мы приглашаем их в нашу команду. И считаю, что половина руководства оппозиционного блока присоединилась уже к этому решению. И 100%, исходя из той информации, которая у меня есть, наших партийцев на местах одобряют это решение. Мы, на самом деле, и очень плохая новость для власти, поскольку появление такой мощной политической силы, оно полностью меняет карту страны, политическую карту страны, и ускоряет отстранение сегодняшнего режима, который полностью обанкротился и полностью потерял доверие людей. Так, ну з мотивами розібралися, да, ми з цього об'єднання. Давайте тепер розберемося, про що ви саме конкретно домовилися, якщо можна. Це було погодження спільних принципів, спільної платформи. Які конкретні питання вже вдалося вирішити, ну, наприклад, зокрема, щодо єдиного кандидата, наприклад, на наступні президентські вибори, можливо? Ми сьогодні підписали політичну декларацію, політичну заяву, в якої ви виказали принципи. Тобто те, що ми хочемо миру для країни, ми хочемо стабільності, ми хочемо відновлення економіки. Те, що сьогодні бажають всі громадяни України. У нас дійсно буде єдиний кандидат на президентських виборах, але це буде пізніше, після обговорення в партіях, які створили це об'єднання. І на протязі листопада до кінця листопада буде це питання вирішено. Кандидат буде єдиний. До кінця місяця буде озвучено, але сьогодні буде напроти цього періоду буде дискусія. Кандидат буде єдиний. Зрозуміло. Давайте повернемось до обговорення цього пленарного тижня. Ми вже це робили з іншими гостями. Однією з непомітніших тем знову були тарифи цього тижня. Чи вдалося вам переконати ваших колег, ви говорили минулого тижня на ефірі, про законопроект про обмеження ціни газу в Україні?
парламенті з'явилось декілька законопроєктів і постанов. І насправді ми там не боролися за авторство або первенство. Нам головне, що було вирішено питання. Ми, наша фракція, не голосувала в середу жодного законопроекту, тому що була вимога, щоб поставили постанову по поверненню тарифів на попередній рівень. Цього не було виконано, і ми відмовилися від голосування. Парламент, залишки правлячої більшості, я вважаю, що це практично ганебна річ, коли вони не врахували думку людей, не врахували думку декількох фракцій, продовжували там політично корумпувати своїх сателітів і продовжили, і не розглянули це питання. Але це для нас принципово, ми доб'ємось. Ми доб'ємось того, що буде змінені тарифи. Неможливо людям сплачувати таку ціну, як сьогодні. І цей законопроект, який економічно розраховує і встановлює граничну ціну на газ, він буде проголосований. Я в цьому впевнений. Особливо після сьогоднішніх подій, коли ми отримали і стали союзниками вже з іншими політичними силами, і буде ще приєднання. Зрозуміло, але тим часом місцеві теплоенерго, да, от поки ці суперечки в парламенті існують з приводу тарифів, місцеві теплоенерго вже почали публікувати розцінки на нові тарифи. І складається враження, що там не все так радужно, навіть про те, як ми боялися там кілька тижнів тому, зараз це набагато гірше складається. І як ви це прокоментуєте? Скільки людей взагалі будуть готові платити? Тому що суми різняться, доходять до 70% збільшення в деяких регіонах. То насправді там же вже йде життя внутрі. Тому що уряд відкрив цей ящик Пандори, а місцеве теплокомуненерго кожен закладає свій прибуток. А що саме головне, немає керованості в державі, немає центрального рівня влади, яка би заставила всіх працювати на людей. Вони живуть власним життям. Ну, я приведу приклад. Декілька теплокомуненерго взагалі не почали опалювальний сезон. І сьогодні було багато питань на час у уряді. А головне, що ці теплокомуненерго, які є підконтрольні державі, не місцевим органам влади навіть, а державі. Кривий Ріг, Сєвєродонецьк, там ще декілька міст. Вони не почали, і теплокомуненерго, вони підконтрольні держави, і держава не може їх заставити подати газ. Ну що це, такий бардак просто і безлад. Тому ми налаштовані серйозно. Я вважаю, що сьогоднішня подія буде таким поштовхом для багатьох політичних подій в країні. Щоб задумались. У наступні тижні вже планується така доволі активна робота над бюджетом 2019 року. Міністерство фінансів, депутати готуються до другого читання. Які, що все-таки має змінитися в бюджеті? Що може змінитися? Ну, що ви вірите? І хто зможе отримати нарешті більше, можливо, ніж ті суми, що були закладені попередньо до першого читання? Я думаю, що уряд свою, на жаль, позицію не змінить. Вони продовжують в гірших традиціях пропонувати бюджети, як в минулих роках, тобто збільшення виплат на силовиків і зменшення соціальних виплат. І така ж погана тенденція, вона зберігається в цьому проєкті. Власне кажучи, чому і ми виступили проти цього проєкту і надали свої пропозиції, яким чином вирівняти те, щоб бюджет дійсно підтримував громадян України, які потребують допомоги, а не годували силовиків, які не можуть знайти винних в резонансних злочинах, які сталися в державі останнім часом. Тому в нас наша позиція не змінилася. Якщо не буде, і ми побачимо це, змін в напрямку збільшення соціальних виплат і продовження будівництва поліцейської держави з бідним населенням, ми такий бюджет підтримувати не будемо. Наші власні пропозиції, їх було 54, ми їх надали, ми показали, де взяти додаткові кошти, яким чином зменшити виплати силовикам, показали, що можна підтримати, які верстви населення підтримати за рахунок цього. На жаль, це не було враховано, тому ми не бачимо для себе можливості підтримати такий бюджет. Ну що ж, подивимось, битва за бюджет обіцяє бути непростою, але її проводити треба, бо МВФ чекає. Так, я не помилюсь, якщо скажу, що буде дуже все швидко і дуже активно і дуже голосно. Юрій Анатолійович, я дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, відповідав на мої питання. Спасибо. Дякую. Смертельний дефіцит. Хто залишив пацієнтів із невиліковними хворобами без життєво необхідних ліків? Доленосне виявлення. Як перезавантажиться політика у США після проміжних виборів?
Увага на Париж. Про що можуть домовитись світові лідери на зустрічі у Франції і чого чекати від перемовин Україні? Ви дивитесь подробиці тижня, ми повертаємося до прямого ефіру. Діабет, орфанні захворювання, онкологія. Люди опиняються наодинці зі своєю бідою. Чому чиновники залишають українців без життєво необхідних ліків? Та як це можна змінити? Розбиралася Любов Кукла. Даша Мазур, їй 13 років. Вона звичайна київська школярка, яка ліпить із пластиліном кумедні фігурки. Я ліплю фігурки і думаю їх продавати. Ну, мама мені говорить. Гарно вчиться і просто обожнює природничі науки. А які в тебе улюблені уроки? Мені дуже сильно подобається хімія і біологія. Тому я дуже хочу стати врачом. Вона хоче стати лікарем, аби рятувати інших. Та зараз Даша сама потребує допомоги медиків. У дівчинки невиліковна хвороба – муковісцидоз. Це частина моєї життя. Я не пам'ятаю, коли мені мама вперше об этом сказала. Я все время об этом думаю. Популярно говоря, это все жидкости нашого організму мають просто більш в'язкий секрет, ніж у обыкновенных людей. І из-за этого все, например, там какие-то протоки, все забиваются. Там поджелудочные, легкие, печенка. Про діагноз Даші її мама Юлія дізналася, коли дочці було лише 4 місяці. І відтоді життя сім'ї змінилося кардинально. Чесно говоря, дуже багато родителі навіть не справляються з цією травмою, тому що це жутка історія, звісно. Это горе страшное в семье. Это же неизлечимо, это всегда. Я, например, своей жизни практически не имею, в общем-то, из-за этого всего. Організм Даші майже не засвоює їжу. Тому ця тендітна дівчинка їсть більше, ніж дорослий, кремезний чоловік. Яка в тебе вага? 41 кілограм. Аби не худнути стрімко, Даша повинна їсти кожні 2-3 години. І завжди в її щоденному меню – пігулки. Обычно это импортные дорогие препараты, которые могут обеспечить нам нас лишь государство. Только государственное обеспечение способно, ни один родитель не потянет. Та поки тягнути доводиться саме Юлі, бо держава допомогти хоч і мусить, та не хоче. Життєво необхідні препарати для людей із рідкісними орфанними хворобами, а серед них і муковісцидоз, чомусь не включили в національний перелік. Вместо того, чтобы заниматься детьми больными, которыми надо и там учиться, мы вынуждены еще добиваться этих препаратов. Аби Даша не одужала, а просто жила. А люди? Мама? Мама уже звонит, принимать лекарства. До зустречи. І таких дітей, як Даша, у Києві 47. Скільки ж в Україні, невідомо, оскільки офіційної статистики просто не існує. У МОЗі немає реєстру орфанних пацієнтів, які необхідної кількості ліків, без яких життя з подібними хворобами неможливе. А тут, власне, і парадокс. Ці ліки мають закуповувати коштом місцевих бюджетів. Та оскільки їх немає в національному переліку, закуповують життєво необхідні препарати за залишковим принципом. На регіональних рівнях такі пацієнти не можуть отримувати лікування, тому що це перешкоджає саме постанова Кабміна номер 180, де зазначено, що будь-які ліки поза національним переліком можуть закуповуватися тільки після задоволення повністю потреби, яка є в національному переліку. А грошей на препарати для орфанних хворих просто не залишається. Ми маємо очень плачевную статистику. На самом деле мы очень хотим жить. Онкохворим, діабетики, пацієнти з нирковою недостатністю, рідкісними хворобами. Усім цим людям щодня доводиться боротися і зі своєю хворобою, і з бюрократичною пухлиною. Вони приходять до Кабміну, протестують, збирають брифінги, аби їх почули. Та поки що марно. В этом году двоє дорослих пацієнтів умерло. 24 года і 21.
Найбільше від дефіциту ліків страждають саме орфанні пацієнти. Хворі на гемофілію, генетичні недуги, муковісцидоз. В Україні людей з рідкісними хворобами лише 5%. І фармацевтичні компанії, якби не спішать завозити ліки, бо вони не користуються попитом. От в четвертому місяці вона лежала і намалювала. Бачите, які малюнки? Дітки малюють. Душа буде за. А вже ж шкода цих дітей. Черкаська обласна лікарня. Тут у сусідніх палатах лежать Ліна і Діана. Вони не знайомі між собою та мають спільну біду. Рідкісну, пожиттєву. Мама Ліни взагалі вперше почула про муковісцидоз, коли її доньці поставили діагноз. Звісно, що шоки. Навіть не знала, що є така хвороба. Вперше почула слово муковісцидоз. Звучало воно так не сильно загрозливо і страшно. Коли дізналася, що це таке, то, звісно, це був шок. Треба було навчитися з цим жити. Таких діток, як Ліна та Діана, на всю Черкащину 17, дорослих 10. Аби Ліна жила, сім'я навіть кредит взяла на лікування. Щоб самому його купити, це просто нереально. На мінімальну пенсію, яку отримує дитина, у нас інвалідність, це на 1800 гривень. Папа у нас практично на заробітках вдома тільки буває в гостях. А є ще старша і менша дочка, у нас троє діток. Одна з них хвора, а дві є носіями геномуковістедозу. Хвороба потребує ліків дороговартісних. А без ліків болісна і довга смерть. Они мучаются, уходят очень тяжело, уходят в полном сознании, и это просто катастрофически тяжело. Катастрофічно важка статистика смертності. Орфанні пацієнти в Україні рідко стають дорослими, не доживають. Бо держава частково забезпечує ліками лише дітей до 16 років. Дорослим доводиться виживати самостійно. В європейських країнах середня продовжительність життя 60 років. У нас по сей день 18. Любов Кукла, Станіслав Кухарчук, Сергій Килимник, Ірина Дяченко та Богдан Журавель. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Давайте обговоримо цю тему з головою парламентського комітету з питань охорони здоров'я Ольгою Богомолець. Пані Ольга, дякую, що прийшли. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ольга, чому держава і досі не може вирішити проблему з доступом до ліків? Ну, дивіться, це ж не про аспірин, який сідеться, так? Орфанні хвороби, ліки для хворих на онкологію, на цукровий діабет. Це препарати цієї категорії, які дуже багато людей собі дозволити не може. Відповідь, на жаль, дуже прикра. Надзвичайно непрофесіональна робота Міністерства охорони здоров'я всієї команди і неготовність відстоювати інтереси людей. Вони підписують такий бюджет. Сторони МОЗу? Так. Угу. Тобто їм насправді не робить великої різниці, скільки виділили коштів. Сьогодні зранку, наприклад, у нас була велика акція, ми підписали з низкою громадських організацій меморандум щодо того, що ми будемо добиватися 100% фінансування онкохворих людей. З сімейного лікаря, те, що фінансує держава, паліатив, знеболення перед смертю і швидку допомогу – це не вихід з ситуації, коли ми втрачаємо населення, людський потенціал, найдорожче, що є в Україні. І от сьогодні був перший крок – і ми будемо добиватися 100% фінансування онкології для дорослих, для дітей. Для дітей це можуть зробити вже зараз. Для дорослих потрібно введення закону про загальнообов'язкове державне медичне страхування. Є чіткі механізми, як нам це зробити. Якщо б ви мене запитали, а де знайти гроші, або скільки їх треба? Я запитаю. Я тоді запитуєте. У нас на рік онкохворих дітей 5-5,5 тисяч прогнозовано щорічно. Це те, що ми будемо мати в наступному році, це те, що ми мали в цьому році. Уявіть собі, в бюджеті закладено трохи більше, ніж 50% на потреби онкохворих. І то ці потреби не покриваються в повній мірі. 2,5 тисячі дітей, гроші за ними підуть, за пацієнтами, а 2,5 чи 3 тисячі дітей, їх батьки будуть змушені жити під Мінздравом в наметах. Тому що у них немає 100 тисяч гривень щомісяця чи щодва місяці для того, щоб свою дитину врятувати. Що їм робити? Скільки нам потрібно? 550 мільйонів. Якщо МОЗ бореться комусь за ці гроші? Чи ота фраза Лінчевського «вони всі помруть», вона стала девізом цієї установи? Знаєте, коли він говорив цю фразу, я думала, що в мене мозок закипить. Це, не можна так не любити людей, розумієте?
Я буду за кожну дитину боротися. І 550 мільйонів, сказати адресу, де це взяти, я скажу адресу. Якщо у будь-якого чиновника, представника Кабміну, вистачить совісті сказати, що у нас нема 550 мільйонів на те, щоб врятувати онкохворих дітей, це, знаєте, це настільки соромно і ганебно, коли батьки починають збирати картки, відкривати через Фейсбук, копійчини рахувати і думати, чи вистачить, ти доживе моя дитина, чи не доживе. Наступне. У нас не вистачає грошей на відправку дітей за кордон. Ми Білорусії тільки за останні 5 років перерахували 1 мільярд гривень. Заради чого? Ми не можемо робити трансплантацію кісткового мозку тут, в Україні? Ми можемо. Чому ми це не робимо? Тому що Міністерство охорони здоров'я не виконало закон про трансплантації. 1 листопада вже мав працювати реєстр. Нічого не працює. Міністерство охорони здоров'я не підготувало дуже простий документ, який називається «Порядок перевезення стовбурових клітин через кордон». Навіть без реєстру, вже нам фонди німецькі готові слухати, кажуть, да ми вам готові давати ці, привозити ці клітини. Тільки поясніть нам, ну, тобто створіть механізм на державному рівні, передати, як це зробити. Замість цього, щоб зробити такі два прості кроки, за цей 1 мільярд гривень ми би могли в Україні вилікувати. Врятувати набагато більше дітей. Так, тому що... І розвивати тим самим ще й українську онкологічну школу. Так, коли ми 150 тисяч євро сплачуємо білорусам за трансплантацію кісткового мозку за одно дитятко. Вони там у себе лікують наше дитятко, а ще двом своїм роблять за наші кошти безкоштовну операцію. Наші лікарі вміють це робити, вони навчали білорусів, ми це все робили. Ну дайте людям можливість, дайте можливість лікарям тут працювати, дайте можливість українським дітям мати шанс на те, щоб бути і вести нормальний спосіб життя і стати повноцінними громадянами суспільства, здоровими. Пані Ольго, якщо взагалом говорити про бюджетні видатки на медицину на наступний рік, закладені в проєкті бюджету, да, скоро друге читання, як ви їх оцінюєте, що можна там ще, чи можна їх якось збільшити? Я оцінюю як катастрофічні. Я не підтримую цей бюджет, тому що потреба онкохворих дорослих, від чого в Україні помирають люди? У нас дві найголовніші проблеми – серцево-судинні хвороби і онкологія. Ми втрачаємо населення, це не смертність, це різниця між народною чуваністю і смертністю. Щорічно нас мінус 200-300 тисяч. Це означає, що без міграції. Це означає, що за 5 років нас менше, більше, ніж на 1 мільйон. Якщо порахувати, коли українська нація вимре, взагалі нас не стане. Тобто українська земля буде населена не українцями. Це цифра 180 років. Це просто статистика народжуваності і смертності, прорахована тенденція за всі роки незалежності. Попередня державна політика була нищівною. Тобто нація вимирає. Яке завдання? Ми можемо це змінити? Так, можемо. Є приклади інших держав, які міняли свою країну, які піднімали. Я можу абсолютно конкретні кроки і приклади навести, як це робиться. Це не щось фатальне. Я навпаки, я кажу, я готова це все поміняти. Ми точно знаємо, яка державна політика має бути, щоб Україна жила. В наступному бюджеті. Донести ці знання до складу нашого Міністерства охорони здоров'я. Я писала вже не знаю скільки разів про створення групи про збереження людського потенціалу на Кабінет міністрів. 2 роки. А візи нині там. Тобто нічого не зроблено. Давайте так от, вибачте, на наступний рік лише 30%, трошки більше, онкохворих дорослих будуть мати шанс тобто, вижити. Цього року вони близько місяця жили біля Міністерства охорони здоров'я у наметах. 63 дні, 2 місяці. Будуть жити, напевно, і наступного року, щоб вибивати ці гроші. При тому, що у міністерства лист від Мінфіна, який на нашу відповідь дали, в квітні місяці був, що у них є гроші, вони мають їх перерозподілити. Де їх можна було взяти, але МОЗ цього не бачив кілька місяців. Ми про це дуже докладно розповідали нашим глядачам. Є ще одна тема, яку я хотів би з вами зараз обговорити. Цікаве інтерв'ю дав Олег Петренко, голова Національної служби здоров'я. Це саме той орган влади, який повинен фінансувати медичні послуги. Так от, виявилося, що деякі великі українські міста – Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон – ще досі не увійшли у реформу за сценарієм Уляни Супрун. Тобто там взагалі не може початися фінансування за моделлю, про успіх якої влада вже так активно звітує. Пані Ольго, у мене тут до вас просте питання. Як от так може бути, що це за реформа така, яка не охоплює великі міста навіть? Це не до реформа, яка не може злетіти без введення загальнообов'язкового державного медичного страхування.
3 закони подані в парламент і 3 закони блокуються на сьогоднішній день, не виносяться ні на обговорення, ні на голосування. Не можна робити реформи, коли не прораховані гроші. Розумієте? Тобто початок реформи – це стандарти лікування. Як ми лікуємо людей? Ми їх маємо лікувати якнайкраще. Потім ми рахуємо, як ми рахуємо собі вартість послуги, потім скільки у нас таких пацієнтів, і на виході ми маємо просту економічну модель. І далі ми рухаємось вперед, рятуємо життя людей. І чітко знаємо, що в бюджеті має бути зафіксовано не менше, ніж 5%. 5, 6, 7, 8. У нас в бюджеті 3% від ВВП. Це означає, що половині людей цих грошей не вистачить. Чи можна більше? Звичайно, можна. Потрібно мати бажання. Пані Ольго, от взагалі у МОЗі коментують реформу за сценарієм Уляни Супрун як незворотню. Але Уляна Супрун на цій посаді не вічна, так? Ніхто не вічний у нашій владі. Тим більше, що наступний рік у нас виборний. І от якщо зміниться керівництво МОЗу, щось може змінитися у цій реформі? Безперечно. Реформа, те, що робить сьогодні МОЗ, воно не до реформа. Тому що воно не дає людям доступу до високоспеціалізованої, до дороговартісної допомоги. Ми маємо ввести і прийняти закон про загальнодержавне обов'язкове медичне страхування і закрити потребу людей в високовартісному лікуванні. З того, що зроблено, міністерство, власне, закон про автономізацію, старт реформи дав парламент, не виконуючи обов'язки міністра. Ми змінили модель фінансування. Держава має тепер сплачувати за послугу, а не зрозуміло за що. Так давайте тепер скалькулюємо і будемо таки платити за послугу, а не робити так, щоб вона була недоступна і люди помирали. Тобто є у нас чіткий план, чітке бачення, як ми маємо виправити ці помилки, які зроблені, і продовжувати зберегти те, що було добре, і виправити те, що було зроблено неправильно. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Ольга Богомолець, голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я, була гостем «Подробиць тижня». Дякую. На все добре. Далі сумна, дуже сумна тема. Я подолаю рак. Блоги із такими примітками, які писала онкохвора журналістка Інна Жмут, багатьох не залишали байдужими. Колеги, друзі і навіть просто незнайомі люди читали і дуже вболівали за Інну. Так само, як і збирали гроші на її лікування. Інна намагалася здужати рідкісну форму раку, яку в Україні просто не лікують. Більше року за її життя боролися німецькі медики, але, на жаль, не вийшло. Вчора дівчина померла, їй було лише 35 років. Сьогодні з нашою колегою попрощалися у столиці. Іночка. Інка. Жмудик. Про свою хворобу вона не казала навіть близьким друзям. Рік Інна намагалася з'ясувати причини нездужання в українських медиків. Аж раптом комп'ютерна томографія і страшний діагноз – злоякісна пухлина наднирника. Випадок один на мільйон. В Україні таку форму раку не лікують. Рятувати Інну взялися німецькі медики. А друзі, колеги і просто небайдужі почали збирати гроші на лікування. Десятки тисяч євро. Ви настільки об'єдналися, і ви так мені допомагаєте, що я впевнена, в мене все вдасться. Про перебіг лікування і написала в блозі, як справжній журналіст, говорила про все щиро і детально. Не втрачала почуття гумору та оптимізму, навіть коли було вкрай важко. Дівчина намагалася довести – рак перемогти можна. Для моєї форми рака нужен определенний препарат, який в Україні, к сожалению, не зареєстрирован. Более того, казалось бы, можно было бы его покупать, например, в Германии, но в Украине нет определенных тестов, которые бы могли показать, как этот препарат накапливается в крови. А ще Інна допомагала таким, як сама, тим, хто хоче виїхати за кордон на лікування і тим, хто потребує грошей. Коли почула від лікарів «стабільна», повернулася в Україну і на роботу. На неї можна було положитися, їй можна було ночі позвонити і сказати: «Ты едешь на съемку». «А кто еще поедет на съемку?» – она отвечала. Она, как никто другой, умел найти слова поддержки. Она, как никто другой, мог найти выходы, куда, ну, выходов, казалось бы, невозможно найти. Як у житті, так і на роботі вона завжди намагалася допомогти. Будь-яка тема їй була до снаги – політика, новації чи репортаж про тварин. Це завжди було цікаво. Политическая стратегия – это фактически партия в шахмат. Пока не подуешь в трубку, не поедешь. Фредка Кузьма вместе с друзьями тоже ищут опекуна. От понимания того, что ты можешь кому-то помочь спасти жизнь, все страхи развеиваются. Каждый свой сюжет Инна проживала, как свою справжнюю историю.
І реально їй було небайдуже. Вона завжди казала, знаєш, як важко робити сюжети про хворих дітей. Як вибрати, кому допомагати, а кому не допомагати. Вона до останнього дня, вона до вчора допомагала хворим дітям. Вона ділилася з ними тими грошима, які приходили до неї. Тому що їм потрібно на ліки. Ви знаєте, вона опікувалася дівчинкою, яка теж має захворювання важке. 6 курсів хіміотерапії, і от у жовтні 7-й сильні препарати дали ускладнення на нирки. У німецькому Гамбурзі розпочалася чергова боротьба за життя. І продовжилася вже в українській столиці. Інколи краще чогось просто не знати, аби не накручувати себе, аби не ревіти, аби не думати про погане. Це останнє, що вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Вчора серце їй не зупинилося. Я бачила її позавчора. Вона була в прекрасному настрої, попросила мене купити гранати. Я купила їй гранати. Це просто нереально. Ти вчора з людиною говорив в прекрасному настрої. Потім вона мені ще ввечері позвонила, каже: Лена, такі добрі гранати, як мед. Я кажу: так, тобі дякую, я з таким задоволенням їх з'їла. І на другий день ми тут стоїмо з цими квітами. Ну це страшно. Ви розумієте, 35 років, молода жінка, чудовий фахівець. Ну я не знаю, це просто, ну я не розумію, як Бог може забирати таких молодих, сильних. Ну це просто дуже страшно. Сьогодні з Інною попрощалися у Києві на Байковому кладовищі. Поховають її завтра в Конотопі, там, де живуть її батьки. Продовжимо випуск. Увесь світ намагається зрозуміти, чого тепер очікувати від Штатів. Там відбулися вибори, які однозначно оцінити дуже непросто. Трамп вважає їх своїм успіхом, але й демократи, вічні супротивники республіканців, теж святкують. Хто ж насправді виборов перемогу, знає Дмитро Новченко. Щоб зрозуміти, як змінилися настрої американців, ми приїхали до Флориди. Штату, який 2 роки тому фактично подарував Трампу перемогу. Адже тут 21 мільйон жителів, і це один з так званих «swing states» – території, де думка виборців постійно змінюється, і ніколи не можна передбачити, кого наступного разу тут підтримають. А ще про Флориду кажуть – це електоральне дзеркало країни. Голоси рахують тут, у виборчій комісії, де і заходи безпеки, і правила суворі. У будівлі жодних зйомок. І лише зараз, на прохання американського держдепу, для преси роблять виняток. Ви здивуєтеся, але виборчком по-американськи – це величезне приміщення із високими стелями, схоже більше на склад. І працювати тут починають задовго до дня голосування. Правила такі, що українцеві й повірити годі. Приміром, бланки для голосування на прохання виборців надсилають заздалегідь – поштою, факсом або навіть імейлом. Надішлеш його назад, і твій голос зарахують. Ці працівники саме й займаються опрацюванням бюлетенів, які в комісію поштою повернули. Ось машини, які сканують кожен конверт і бюлетень. І ми зберігаємо всі ці зображення, причому зберігаємо вічно. Це вам не Україна. Бюлетені із будь-якими позначками від руки тут дійсні. Сам документ – 5-6 сторінок дрібним шрифтом, а якщо проголосував так, що галочки видно погано, члени комісії мають право за тебе його перезаповнити. Бюлетені у Флориді паперові. До цього намагалися погнатися за модними тенденціями. Почали давати виборцям планшети, щоб проголосувати. Та згодом відмовилися. Люди щасливі, що ми повернули паперові бюлетені, адже тепер є докази. Скільки вже було випадків, коли виникали сумніви в результатах виборів. Тоді ми надавали всі до єдиного папери, і виборці переконувалися – окей, більше жодних питань. Цього разу виборчком опублікував підсумкові цифри, які відрізняються навіть не на відсоток, а на 0,1%. Політики з близького оточення Трампа, губернатор Флориди Рік Скотт, балотуючись у Сенат, набрав 50,1%, тоді як його противник, демократ, 49,9%. Його наступник на цій посаді, теж республіканець Рон Де Сантіс, очолив Сонячний Штат, примігши з розривом всього в 0,4%. Соціологи кажуть, насправді це люди не за або проти своїх політиків голосували, а за чи проти Трампа висловлювалися. Його імені в бюлетенях немає, тільки партія і кандидати від неї. І люди партію влади за все, що президент зробив за 2 останні роки, або підтримують, або навпаки карають. Адже Трампа не покараєш.
Флориду постійно хитає. 8 років тут Обаму підтримували, потім Трампа, а зараз штат розділився. Місцева влада і представник у Сенат – республіканці, а от у Нижню палату прийшло чимало демократів. У їхньому штабі нам кажуть, агітаторів і політтехнологів, яких набрали до цих виборів, і розпускати не будуть, бо вже за 2 роки сподіваються закріпити успіх. І неважливо, хто буде кандидатом від нас у 2020-му, хтось із центристськими позиціями, як, наприклад, Джо Байден, або хтось більш радикальний, як Берні Сандерс, кого б партія не обрала, вже зараз усі будуть працювати на його успіх. Що саме зроблять противники Трампа, отримавши контроль над Нижньою палатою Конгресу, вони ще й самі не вирішили. Занадто мало часу минуло після виборів, але політологам їхній план загалом зрозумілий. У Дональда Трампа що, залишиться час на політику, коли проти нього конгресмени починатимуть розслідування за розслідуванням? Це вже не знаю. До того ж, запевняють, битимуть по найболючіших точках, пригадавши історії далекого минулого. Свідків на слухання повістками викликатимуть. А ще глава комітету Конгресу, а це демократ зараз буде, має право запитати в податкової декларації будь-якого американця, в тому числі президента. І запитає, можна не сумніватися. Тож скандалів буде безліч. Тільки от кампанія у Флориді, а цей штат, пам'ятаєте, зріз думок усієї Америки, засвідчила, що резонансні історії не лише в мінус владі працюють. Гучні звинувачення на адресу Трампа мобілізують його супротивників, але і прихильників теж. Республіканців це струшує. Вони б інакше вдома залишилися, не пішли б на вибори. Демократи і так проти Трампа. Але ж є ще й ті, хто в жодній партії. Ті, хто не визначився, і за їхні голоси тепер буде боротьба. І найближчі 2 роки, схоже, стануть часом, коли президент почне боротися за вплив і популярність саме у свінг стейтс, таких як Флорида, роблячи ставку на те, що саме тут хочуть почути, і ще більше повертаючись до свого передвиборчого гасла, яке тут, на заможному півдні, багато хто підтримує. Про Америку на першому місці. Із Флориди Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати розширили пакет санкцій проти Росії. До списку додані близько 10 компаній, що діють в анексованому Криму. До переліку фізичних осіб потрапили 3 людей, які причетні до окупації частини території Донбасу. На 19 листопада у ЄС заплановане обговорення ситуації в Україні. Контекст – фейкові вибори в ОРДЛО, які окупанти планують провести вже цієї неділі. Організатори незаконного голосування, ймовірно, теж потраплять до західних санкційних списків. Але, окрім цього, європейці планують обговорити і ескалацію в Азовському морі. Нагадаю, вже півроку росіяни нарощують військову присутність в акваторії, зупиняють торгові судна, затримують рибалок. До чого це може призвести, знає Ігор Левинок. Дивіться далі його спеціальний репортаж. Азовське море, район Маріуполя. Катер загону морської охорони рушає у рейд уздовж українських берегів. На борту прикордонники і наша знімальна група. Наша задача виявити та доповісти. Командир оглядової групи виходить по міжнародній станції на судно, запрошує назву судна та їхні дії. Виявити, доповісти і за потреби перевірити підозріле судно. Дії прикордонників визначені законами та міжнародним морським правом. От тільки останнім часом акваторія Азова у всіх на слуху. Море має статус спільної водойми України та Росії. І агресивна поведінка останньої тут відчувається неабияк. Російська Федерація наростила і нарощує свою присутність в акваторії Азовського моря, збільшуючи кількість кораблів та катерів. Затримки суховантажних кораблів, що прямують в українські порти. Військові навчання, які відбуваються одне за одним. Зухвала поведінка росіян перед українськими прикордонниками. Нерідко на воді вони витворяють ось такі кульбіти. Брязкання зброєю й бравада. Росіяни дедалі частіше удають із себе господарів моря. Зона відповідальності Маріупольського загону морської охорони – 170 морських миль, це десь 320 кілометрів. І ось на цій ділянці наші прикордонники щодня спостерігають від 3 до 5 сторожових катерів Російської Федерації. Шторм обмежує видимість, тож вийти далі у відкрите море не вдається. Російських катерів не видно, та прикордонники запевняють, вони там є і можуть без перешкод наближатися аж до українських берегів. Азовське море має статус внутрішніх вод двох держав – України та Росії, що
дозволяє прикордонним сторожовим катерам та кораблям ПС, ФСБ, РФ вільно пересуватись акваторією Азовського моря, здійснювати зупинки та перевірки як риболовецьких, так і торговельних суден. Жодних кордонів в Азовському морі нема. Остання угода між Україною та Росією укладена 2003-го. Вона лише регламентує використання водного простору та морських біоресурсів. На даний час, на жаль, залишається невирішеним питанням проходження державного кордону по Керченській протоці та Азовському морі в цілому. І нині це дається в знаки. Маріупольський торговий порт. До війни та окупації Криму це підприємство щороку поповнювало державну скарбницю майже на півмільярда гривень. Нині тут скрута. Причина – побудований росіянами Керченський міст. Суда висотою надводного борту свише 33 метрів не зможуть пройти під цим мостом. Але й це не найбільше лихо. Під виглядом Організації безпеки мосту росіяни чинять економічну блокаду для українських портів. Торгові судна тижнями затримують у Керченській протоці. І щодень такого простою коштує судновласникам до 20 тисяч доларів. Це, якщо говорити відкритим язиком, вони дестабілізують ситуацію, роблять максимально можливе все зі своєї сторони, щоб українські порти були неконкурентні. Чтобы у нас тут посеять, ну, мягко говоря, хаос и ввести дестабилизацию. Ну, других я объяснений не нахожу. Через війну та російську блокаду прибутки порту значно скоротилися. Утім, попри все, підприємство залишається на плаву. Маріупольський торговий порт з огляду на економічну кон'юнктуру Донбасу, це підприємство було орієнтоване на торгівлю металом та вугіллям. Нині ж доводиться згадувати історичні витоки. 130 років тому це місце називалося Хлібною гаванню. І тут торгували зерном з усім світом. Тож і зараз у порту завершують будівництво зернового терміналу. Підприємство переорієнтовується на інші види діяльності. И возможность будет переработки зерна порядка еще дополнительно миллиона тонн в год. Дальше вторая очередь. Есть кластер, есть частные инвестиции, которые мы тоже развиваем. А вот и с рыбным промыслом на Азове выникли серьезные проблемы. Щороку квоты на вылов морской рыбы затверджувала российско-украинская комиссия. С 93-го года всегда прерогатива идет Украине. Те виды рыб, которые квотируются, в основном делятся 60 на 40. 60% в Украине, 40% Российской Федерации. Але так було до цієї осені, доки в Києві не зібралася традиційна міждержавна комісія. На засіданні вибухнув скандал. Нардеп Рефат Чубаров назвав злочинцем голову російської делегації Ігоря Рульова, який відвідував окупований Крим. Ви розмовляєте з преступником. Ми ще знаємо про їх тут. Ми зараз буквально скоро будуть свідчення, а про їх, які також посещали Крим. Я вас призиваю немедленно прекратити це зборище. Преступниками. Це не засідання комісії. Росіяни покинули Україну, не підписавши угоди. А отже, з 1 січня азовська тюлька, хамса та бичок може зникнути з українських прилавків. Нам можуть пред'явити претензії, що ми являємося браконьєрами. А ви знаєте, з браконьєрством яка боротьба веде. Це, в першу чергу, приведе до того, що буде сорвана продовольственна безпечність країни. Українські урядовці розуміють, ця ситуація може обернутися геть не на користь України. Якщо ми не проведемо це засідання, якщо наші рибалки не будуть ангажуватися, якщо вони не будуть обговорювати начебто дуже технічні питання, там квоти, який трал, як і так далі. Так Росія скаже, ну все, вони відмовились від консультації, тепер все Азовське море наше. Українські рибалки припускають іще один варіант розв'язання проблеми – ловити рибу під наглядом військових. Кажуть, росіяни вже зараз саме так і роблять. В районі Коси Єлена проходив промисел бичка російськими рибодобуваючими підприємствами, і, звісно, охороняли їх сторожові катери. Утім, такий розвиток наших рибалок не влаштовує. До того ж, і у вояків вистачає інших завдань. Зараз рибалки і дипломати шукають спосіб, як залагодити конфлікт навколо азовської риби, яка вже стрімко подорожчала в Україні. Ігор Левонок, Вадим Ревун, Мар'яна Бурякова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А зараз давайте повернемось до теми розслідування вбивства Катерини Гандзюк та нападів на інших громадських активістів. Бо у нас в гостях Борислав Береза, народний депутат та голова відповідної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Пане Бориславе, я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Ви особисто вірите, що будуть встановлені всі
причетні до вбивства Катерини та будуть вони відповідати за це? Дивіться, зараз вже Нацполіцією затримані виконавці. Також затримана людина, яка особисто спілкувалася з замовником. І, наскільки мені відомо, вона знаходиться зараз в Службі безпеки України. І зараз тільки від психологів та слідчих Служби безпеки України залежить те, наскільки швидко вони зможуть розколоти його і отримати інформацію, згідно якої буде виявлено, хто саме замовник вбивства Катерини Гадзюк. Годину тому я в цій студії, в цьому ефірі, спілкувався з одним із найкращих, я думаю, не будете сперечатись, юристів-кримінологів Анною Маляр. Вона сказала, що правоохоронні органи, на її думку, вже давно знають, хто був замовником і організатором. Як ви це можете прокоментувати? Я можу сказати, що якщо відомо, вона повинна була сказати, назвати прізвище цієї людини. Наскільки мені відомо, є декілька підозрюваних. Вона не сказала, що вона знає, що на її думку все вказує на те, що правоохоронні органи давно знають. Про це говорять і активісти. Олексій, вона може бути і права, і вона може помилятися. Більше того, перед тим, як йти до вас на ефір, я зустрівся з активістами, спілкувався з ними, в них теж є підозрювані. І я сподіваюся, що ані вони, ані представники тимчасової слідчої комісії не будуть підміняти собою правоохоронні слідчі органи. Але я хочу побачити від слідчих органів України, щоб вони вже назвали прізвище замовника. Це залежить виключно від того, чи надасть інформацію виконавець, чи не надасть. Тобто ви щойно приїхали зустріч з активістами. Так. Вони заявляли цими днями, що провели власне розслідування. Вони знають, хто передавав гроші, які гроші, від кого, кому. Вони вам прізвища називали якісь? Версії були. Версії були. Ви можете їх озвучити? Ні, на жаль, не можу, тому що я не є слідчим органом, я не можу вносити інформацію, щоб потім жодна людина, яка працює в правоохоронних органах, не сказала, що саме завдяки, мені прийшов виток. А як ви думаєте, правоохоронці знають ці прізвища? Чи вони просто знають, відмахуються від тих даних, якими оперують громадські активісти? Олексій, я сподіваюся, що вони знають ці прізвища, але я хотів би побачити, що вони проводять якісь слідчі дії. На жаль, поки в нас ще немає жодної інформації, і вона з'явиться виключно у четвер. У четвер наступне засідання слідчої комісії. Саме туди запрошені як слідчі, так і всі ті, хто проводив раніше будь-які дії по справі Гандзюк. Я чому так допитуюсь? Тому що та сама Анна Маляр годину тому, вона говорила про те, що їй, на її думку, події розвиваються так, що можна говорити про те, що імена тих, хто замовляв Катерину Гандзюк, не будуть названі. Дивіться, давайте казати так. От я зараз буду казати не як голова. І вона говорила про те, що врятує цю ситуацію тільки громадський тиск. Власне, так, цим я зараз і займаюся. Це я погоджуюсь. Я тисну зараз на вас, вибачте, щоб ви тисли на правоохоронців і на членів вашої тимчасової слідчої комісії. Розумієте? Я вас зараз дивую. На членів тимчасової слідчої комісії тиснути не потрібно, тому що вони дійсно всі хочуть назвати прізвища. Пояснюю чому. Тому що тоді вони зможуть відбілити себе. Тому що от попасти в цю комісію – це не нагорода. Це такий тягар, від якого відштовхувалися всі, хто тільки може. Окрім того, я можу сказати, що вони зацікавлені саме в тому, щоб виправдати свої політичні сили. Тому що всі ж кажуть – або влада, або ті, або інші. Всіх називають – хочуть це відбілитися. Тому їх мотивувати не треба. Більше того, я впевнений, що те, що робить зараз громадськість, це дуже вірно. Тому що інакше ми би вже бачили, як забули, замовчали і нічого не було. Але я хочу ще раз сказати, те, що я зараз бачу від правоохоронних органів, вони теж зацікавились. Я не хочу сказати, що зараз як особливо, не особливо, але те, що вони зараз будуть намагатися, саме Служба безпеки, розколоти людину, яка комунікувала, спілкувалася з замовником, комунікувала, отримували гроші, спілкувалася. Тому що на неї показують всі учасники цього злочину. Тому очікуємо. Більше того, в мене є таке припущення, не більше, що вже найближчий час, може найближчі два тижні, ми почуємо це прізвище. Головне, щоб ця людина не змогла зникнути з країни. Про потрапити до комісії, ви щойно говорили, що не всі туди йшли з великим задоволенням. Я вам хочу нагадати, що самі ви напередодні цього рішення про ТСК заявляли, що не вірите не в ефективність ТСК як інструменту. Так? Так. Ну, але потім, через день, ви очолили цю ТСК. Це, ну,
знаєте, як виходить, без надії сподіваюся. Ні, це інакше. Я можу сказати, що це була така державницька позиція. Більше того, коли мені запропонували, я відмовився. Зразу відмовився, сказав ні. Я розумів, що це небезпечно інформаційне, іміджево. Це є небезпечно. Давайте казати відверто. Комісія, в якої немає жодних повноважень, які можна використати, комісія, яка може виключно запросити, і чи буде добровольна воля тої людини, яку вона запросила, прийти та дати якісь свідчення, не може нічого зробити. 247 комісій, жодна нічого не досягла. Так у вас не тільки цього не буде. Юрій Луценко вже заявив, що у вас не буде доступу до матеріалів справи. Як ви будете взагалі працювати? Сьогодні я можу сказати, що вже є гарантія з боку Служби безпеки України та Нацполіції, що вони нададуть інформацію. Це вже немало. Я сподіваюся, що Юрій Луценко змінить свою позицію і не тільки надасть інформацію, але й допоможе у всіх питаннях, в яких він буде компетентним. Пане Бориславе, погодьтеся, одна комісія із народних депутатів, вона не може контролювати хід розслідування всіх 50 отих нападів, які в нас вже є, да, в Україні. Добре, а що робити з цією хвилею нападів на громадських активістів? Як це можна зупинити? На першому засіданні було вирішено. Ми візьмемо декілька справ. Скоріше за все, це найрезонансніші справи із географічною прив'язкою. Наприклад, справи, які були в Одесі, справи, які були в Запоріжжі або Харкові, Києві. Оберемо 4-5 справ, окрім справи вбивства Каті Гандзюк. Потім ми повинні ще сказати суспільству, чому сталося, що так системно зараз є проблема з нападами на місцевих активістів, громадських активістів. Це теж те питання, яке перед нами стоїть. Окрім того, ми не повинні знаходити замовників. Ми не слідчі органи. Ні, ми повинні сказати, все ж зробили, чи не все правоохоронні органи. Чи всі слідчі дії були проведені, чи фахові спеціалісти залучені, чи кваліфіковане проведено слідство. І окрім того, ми повинні сказати головне, чи є саботаж з боку правоохоронних сил, органів. Чи вони дійсно працюють на межі можливого. Ну що ж, працюйте. Це єдине, що я можу вам побажати. І хочу сказати, що ви ж розумієте, під якою лупою всієї України і громадських активістів, зокрема, ви зараз будете знаходитися. Я розумію. Це нелегке випробування. Пройдіть його, будь ласка, достойно. Дякую. Борислав Береза, народний депутат України і голова тимчасової слідчої комісії по розслідуванню вбивства Катерини Гандзюк, відповідав на мої питання. Володимир Гройсман сьогодні провів нараду щодо ситуації у дорожній галузі. Прем'єр-міністр заслухав звіт голови «Укравтодору». Виявилося, що у деяких регіонах не можуть використати навіть всі гроші, які виділені на ремонт та будівництво доріг. Ми завершуємо будівельний сезон по ремонту та реконструкції доріг. Я хочу ще раз підкреслити, що для мене будівництво доріг в Україні є важливим пріоритетом. У нас є області, де дуже добре йдуть справи, є області, які демонструють свою безгосподарність і неспроможність будувати дороги. І з ними потрібно буде окремо працювати для того, щоб вони виконували. Є відставання значне по місцевим дорогам, це вже відповідальність місцевих влад. І там є відставання фактично десь наполовину. Тобто вони не виконали з доступних 11 мільярдів, виконання буде тільки 6. І це говорить про те, що обсяги значно менше, ніж могли би бути. Подробиці тижня знову в прямому ефірі. Петро Порошенко, Дональд Трамп, Ангела Меркель, Володимир Путін та ще півтори сотні світових лідерів зберуться цієї неділі в Парижі. Там французький президент Еммануель Макрон організовує День пам'яті – 100 років завершення Першої світової війни. Без військового параду і з мирним форумом натомість. Що це за подія, чи проведуть там окрему зустріч Трамп та Путін, і які плани в українського президента, все розкаже Олена Абрамович. Сторіччя укладення перемир'я, що поклало край Першій світовій війні, у Франції відзначають уже тиждень. Президент Еммануель Макрон організував турне місцями історичних битв. А в пам'ятний день, 11 листопада, вирішив не робити військовий парад. Мовляв, нема чого святкувати перемогу, бо у світі й зараз багато викликів. Тож потрібна спільна військова сила ЄС. Ми не зможемо захистити європейців, якщо не створимо справжню європейську армію. Ми зіткнулися
із Росією, яка продемонструвала, що може загрожувати нам. І я хочу створити діалог про безпеку. Ми повинні мати Європу, яка самостійно захищатиме себе, незалежно від Сполучених Штатів. Щоб поговорити про всі ці виклики, Макрон організовує перший Паризький мирний форум. Розпочнеться він у неділю, і участь у ньому візьмуть 60 світових лідерів, серед них і український президент. То головною інтригою були перемовини Путіна і Трампа. Кілька тижнів тому вони анонсували свою зустріч тет-а-тет. Та зрештою двосторонку вирішили не організовувати. Обмежаться загальним ланчем. У нас буде обід для лідерів багатьох країн. Я буду там, думаю, президент Путін теж. У нас нічого не заплановано в Парижі, наскільки мені відомо. І я дуже швидко повернуся назад. Відносини США та Росії зараз не найтепліші. Адміністрація Трампа цього тижня оголосила, що готує нові санкції проти Москви через отруєння Сергія Скрипаля. Вашингтон хоче, щоб і Брюссель долучився до заходів, та в ЄС поки немає згоди. Тему посилення санкцій проти Росії можливо порушить і український президент. Петро Порошенко візьме участь у спільному обіді, а пізніше виступить на одній із панелей форуму. У Києві намагається переконати Євросоюз запровадити додаткові санкції за те, що Росія блокує судна в Азовському морі. Проте рішень очікувати не варто. Паризький мирний форум – це в першу чергу майданчик для дискусій. І шанс для Еммануеля Макрона заявити про себе як про рятівника Євросоюзу. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Проте найбільше у Європі згадують Першу світову англійці. Лондон готується до святкувань королівського рівня. Тему продовжить Світлана Чернецька. 100 років минуло, та цього часу не вистачило, щоб позбутися наслідків війни. Це снаряди, які не розірвалися під час однієї із найкривавіших битв Першої світової. Вона ввійшла в історію під назвою «Верденська м'ясорубка». Це схід Франції. І лише за день із дна річки тут підняли понад 5 тонн боєприпасів. Ці снаряди дуже важкі. Один може важити до 120 кілограмів, тож піднімати їх складно. Тим паче, що ніколи не можна гарантувати безпеку. Адже ми не можемо бути впевнені, що вони не розірвуться. Та далека війна й досі не минула. Лише на цих околицях не розірвалися тисячі снарядів. І щоб повністю очистити землю, знадобиться ще років 100. І досі регулярно стаються інциденти через такі снаряди. Люди, які вважають себе фахівцями зі знешкодження бомб, не розраховують свої сили і часто це закінчується трагічно. А ось це останки невідомого солдата. Їх знайшли лише цієї весни під час ремонту дороги. Він загинув від пострілу в голову. З речей лише шкіряні черевики. Це взуття французької армії. Втім, ми не можемо бути на 100% упевнені, що це французький солдат, адже німець міг вкрасти ці черевики. Крім того, тут воювали хлопці із Сенегалу, Тунісу, Марокко, Алжиру. Це може бути хто завгодно. Єдиний спосіб ідентифікувати останки – знайти іменний медальйон. Солдати носили їх на шиї чи на зап'ястку. Втім, пошуки не дали жодних результатів. Найбільше боїв Першої світової відбулися саме на французькій та бельгійській землі. За ті 4 роки загинуло 10 мільйонів військових та ще близько 7 мільйонів цивільних. Що стоїть за сухою статистикою, спробував розібратися митець Роб Герт. Він візуалізував втрати британської співдружності в битві на Сомі. Це понад 70 тисяч фігурок, які символізують солдатів, яких так і не змогли знайти. Ми часто говоримо, так, багато людей померло. Насправді не дуже уявляючи, а скільки ж це. Тож я вирішив показати цю кількість, аби зрозуміти насамперед самому, що стоїть за цими величезними цифрами. Кожна фігурка унікальна. Герд узяв список загиблих і одне за одним викреслював прізвища під час роботи. На це знадобилося 4 роки. Закінчення Першої світової у Лондоні відзначають щороку, аби зберігати пам'ять про полеглих. Головні урочистості відбуваються у другу неділю листопада. Це великий парад за участі королівської родини та політичної верхівки. Та цього року вшанування війни ще масштабніше, ніж зазвичай.
У знаменитому лондонському Тауері запалили 10 тисяч смолоскипів. Понад століття тому фінансисти і банкіри тут склали присягу і звідси вирушили у вир боїв. Оскільки я сам служив і втрачав друзів, пам'ять про загиблих набуває особливого значення. Не обов'язково знати людей, які полягли у тій війні. Вони були точнісінько такими, як і ми з вами. Ціле поле пам'яті висадили біля Вестмінстерського аббатства. Тут 100 тисяч маків, кожен із особистим посланням до загиблих солдатів. Червоний мак – це символ пам'яті жертв Першої світової. Саме ці квіти почали проростати на могилах солдатів після війни. Цими днями кожен британець вважає за честь носити ось такий значок на лацкані біля серця. І саме маки стають основою всіх інсталяцій до дня закінчення війни. Якось цієї, під назвою «Вікно, що плаче». Кожна маківка символізує втрачене життя у цій страшній війні. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер». І це все на сьогодні. Я дякую, що дивились «Подробиці тижня». До зустрічі наступної п'ятниці.